Ну, це Майдан на цій площі, і сьогодні, через 4 роки, трошки більше відкрили цей пам'ятник, багато сумних облич, багато було конфліктів з цього приводу, багато було різних думок. От які емоції зараз ти переживаєш? Ну, які можуть бути емоції? Знову нахлинули спогади, і ще певно, що неправильно казати, що там я починав чи я не починав. Ми ще нічого не завершили, у нас все попереду, тому що от дійсно сьогодні дуже гарно сказав Олег Левченко, що це те місце, куди мають дивитися всі громадяни, боючи центром, керівники міста, області. І щоб розуміти, бачити ціну, і щоб це все люди дали найдорожче. І робити все для того, аби ця ціна була немарною. Дійсно, щоб Україна ставала тою європейською країною, заради чого ці люди пропали своє життя. Скажіть, будь ласка, ті слова, які внизу написані Тараса Шевченка, «Борітеся, поборити», ти думаєш, вони примирять багатьох людей, які там конфліктували з приводу цієї площі, з пам'ятника? Проблема зі Шевченком. Шевченко – це є і був сьогодні батько української нації, але боротьба заради боротьби, революція заради революції – це ж не вихід. Важливо, напевно, що все ж таки щось трошки для того і робити. Своїми маленькими справами, пам'ятаючи про подвиг героїв, кожен день будувати країну такою, яку хотіли бачити. Оці люди, які дали своє життя, наші діти, і всі нормальні, справді українці.